Перед останній тиждень літа ужгородські активісти присвятили екологічній тематиці. Влаштували тиждень екосвідомості. Ми вирішили об'єднатися із різними громадськими організаціями, активістами, людьми, які власне в екотематиці, щоб провести передостанній тиждень літа з користю. Для чого це все було зроблено? Ми розуміємо, яка зараз ситуація є із сміттям, екологічна ситуація, розуміємо, які є зміни клімату, і ми хочемо це донести людям, показати, що є такі зміни, але що ми можемо зробити, щоб не стояти осторонь. Майже всі заходи відвідує 11-класниця Валерія. Дівчина належить до екосвідомих громадян. Багато людей стараються зараз використовувати там екопосуд, багаторазові пакети. І тому такі заходи, вони показують нам щось нове, що ми можемо використати, чого ми ще не знаємо. І тому для мене це досить цікаво, тому що я помітила, що так саме молодь старається використовувати щось екологічніше. Валерія намагається відмовлятися від пластику у своєму побуті. Пакети я не використовую, пластикові стаканчики, в мене є така кружка еко, і теж ті самі соломинки. Наприклад, вдома, в холодильнику, якщо треба щось закрутити, є такі воскові серветки, і в якому їжа не засихає, не обвітрюється. А Ірина створила цілий магазин екологічних товарів, починаючи від здорового харчування, лікування і завершуючи засобами для прибирання. Насправді, ми завжди думаємо, що найбільшу шкоду приносять якісь величезні підприємства, там заводи і так далі. Але якщо подивитися, кожна людина в своєму домі прибирає токсичними засобами, називаючи це побутовою хімією з дитинства, так звикли, то наші водойми, ґрунт, це все попадає, ця вся хімія в нашу природу. Тож змога жити в екоритмі є. Головне – бажання.